Добрый вечер. В эфире снова Прайм на телеканале АТР. Это такое время, когда мы обсуждаем самые интересные темы и приглашаем самых интересных людей. Сегодня собеседник у меня редкий, и, возможно, он даже и не пришел бы ввиду занятости, если бы недавно не вышел на свободу с чистой совестью. Вот, это бывший руководитель суспільного телебачення, общественного телевидения Зора Полосаня. Привет. Ну, давайте пожмурим. Скільки гарних слів сказав, що я навіть зачервонів. Я только начал. Я хочу, конечно, глядя тебе в глаза, сказать, что ты настоящий друг. И ты один из тех людей, всякие на самом деле были, один из тех людей, которыми мы познакомились с Ленурой Муслямовой в 2015 году. И вот с тех пор, хоть видимся редко, прям вот совсем критично редко, да, но никогда не теряли связи и понимания, что такое хорошо, что такое плохо. Потому что некоторые сдаются, куда-то виляют, пропадают, не звонят, потом что-то у них происходит, потом опять появляются. А есть люди, как ты, которые рассказал и все. И я тебя благодарю за поддержку АТР, за то, что ты был фактически первым, кто разоблачил эту ложь чиновников правительственных про то, что, про наш канал и так далее, и так далее. Еще будучи... був ти і правильно зробив, а Нет, я-то здесь заинтересованное лицо. А ты находился на посту таком, самым видным в отечественном телевидении, и просто сказал, что это неправда, это деньги принадлежат каналу АТР. Зачем вы все это рассказываете здесь? Спасибо. Дякую тобі. Вибач за зворотні питання, чи воно минуло, проблема з грошима? Нет. Ты понимаешь, там проблема вот в чем. Они должны же быть как? Европейский парламент требует устойчивого механизма создания. Да. Видимо, устойчивый механизм – это то, когда невозможно дергать за нитки. Но нас и так бесполезно дергать за нитки. Наверное, это все уже поняли. И при той каденции, и при этой уже поняли. Но желание, видимо, такое есть. Вот комсомольское непреодолимое желание руководить медиа. Да? Да. Чтобы вот про нас в газете вот так хорошо должны написать. Да, мы же не для этого существуем. Так все просто. Да. Я тоже так думаю. Еще, ты знаешь, ты не просто думаешь. Я думаю, что ты настолько этого наелся, этих желаний руководить журналистами. Ведь у нас каждый может тренировать сборную по футболу, каждый может руководить любым СМИ, просто абсолютно. Еще быть учительницей. Но учительницей, ладно еще. А вот СМИ, да. Вот сколько лет ты проработал в НСТУ? В НСТУ 4, до того в НТКУ ще 3. 7 разом. Это же одно и то же? Ні. Тоді була державна компанія, а з 17 року вже стала суспільна, да. Угу. И сколько раз за это время, теперь ты можешь честно сказать, тебя собираются увольнять, расскажи. Насправді ніколи таке попередження, навіть а така загроза ніколи не проходила. Ти знаєш, як це буває. Я знаю. Воно постійно нависає над тобою, але колись воно збільшується, колись воно зменшується, заспокоюється. Сезонні такі дурниці приходять, знаєш, там влітку всі заспокоюються. Бо де вони? Вони на островах віддихають. І от тому ніхто не замає. А восени знову починається, особливо перед бюджетом. Привіт, АТР, так. Смотри, я думаю, что и оно так и будет, я надеюсь, что так и будет. Все равно общественное телевидение, оно все равно будет как кость в горле, потому что это не олигархическая система, где вот так щелчок, да, и человек исчезает с эфиров вообще. Да. Щелчок, и этой темы нет просто. Да, щелчок, и у тебя я не знаю, стоит дверь любая там в студии, да, а тут другое. Во-первых, насколько надежные руки ты передал свое детище, оно правда твое, вот прямо от начала до конца. Не коллектив, конечно, но ты все-таки был и ледоколом, и человеком, который прикрывал всю эту историю. Это очень важно. Да, дякую, але я їх не зрощую. Зрощував команда, яка залишилась там, вона зрощена саме на Суспільному, тому я не боюся. Вони знають зсередини, вони круті, вони молоді, вони краще за мене 100 разів, повір, бо вони знають, що буде завтра. Вони думають, що буде завтра. Хто це знає, що буде завтра? Так, але вони можуть передбачити, а я вже не погоджуюсь з тим, що я бачу на свої очі. Що наступає замість тих класичних традиційних медіа, які мають працювати з фактами, з стандартами. І от я бачу, що це світу не подобається, світ вже такого не приймає, і такий хаос. Я не хочу з цим працювати вже. А вони знають, хочуть і можуть. Вони digital natives, вони там народилися, вони знають, як з цим поратися. Мені здається, НАТО шуму забагато, а вони кайфують від того шуму. Вони теж його створюють. Таке. Я думаю, що це буде краще. А що, журналістика в хайп уходить все-таки? Да, мені здається, що так вона в хайп уходить. А ця команда, вона з точки зору, що ти спитав саме,
чи вони ляжуть під владу. Вони за 4 роки взагалі забули, що таке влада, і що можна з ними якось спілкуватись навіть. От і все. Ну, знаешь, при Ющенке тоже забывали, значит, а потом вдруг начали вспоминать. Я не хочу сказать, что там Зеленская подозревает в каких-то желаниях там узурпаторских, но вышла статья в «Украинской правде», где я даже мне резануло, что культ личности Зеленского я, честно говоря, не очень замечал, но я просто далек от этих сфер, что, значит, принято вот такие стандарты в нынешней власти, что все должны хвалить президента, публично это делать, вот так, ну, как бы не просто работать на своей должности, а еще публічно, значить, сказати, що ви праві. Там, Друже, є ж класична теорія ризиків. І якщо ризик є уявний, то його треба сприймати як невідмінний, обов'язковий ризик. І якщо є ризик в управлінні, так відбувається. Кожному управлінцю хочеться забрати все під вертикаль, і здається, що так буде працювати краще. Ну, я ж президент, я ж знаю краще, як це буде працювати. А всім мідлам так зручно, так дуже зручно. Тому що відповідальність не на них. Да? Так, звісно, відповідати все одно буде він, а його будеш хвалити і признавати його, і то ти можеш обмежувати інформацію, яка до нього поступає, ти отримаєш доступ до тіла. Так вони теж роблять. Я бачу це, і мені теж здається, що так скучно. Это мне вспоминается времена КПСС. Да. Блин, ну сколько оттуда можно ползти уже? Ну вроде Зеленский молодой, амбициозный, жить да жить, он младше на меня и тебя, и как бы... А зачем їм вот это? Я перепрошую, ти ж приблизно мого віку, трохи молодше, але ти маєш пам'ятати, як було до інтернету. Ми всі думали, інтернет – це така штука, яка всім дасть знання. І тепер людство знатиме, що було раніше, що буде, і зможе не ходити по тих граблях. Кому це допомогло? Ні. Ну, те саме з ним. Я думаю, що те саме. Я не буду оптимистичный сегодня, выбачь. Нет, я тоже посмеяться хотел вот вообще над всем, что происходит. Не все смешно, но, знаешь, нет, но все равно, слушай, мы с тобой уже... Сколько ты лет в журналистике? Ну, більше 30 вже. Я 33,5. О, диви. Да, то есть І в тебе є за плечима серйозна медіа. Там, де це було серйозно. Я знаю, що ти їх ненавидиш з того часу, але да, я згоден. Ну, менше з тим, а що далі? Ти бачиш шлях якийсь журналістики у медіа? Вот об этом мы сейчас и поговорим. Честно говоря, украинская журналистика меня в последнее время расстраивает. Расстраивает, знаешь, какими вещами? Даже от мелочей. Вот, например, когда... Просто на себе пример, потому что не потому что я про себя говорю, потому что вот четко я знаю, как это было. Когда Россия объявила меня в розыск, Да. и дело завели там все. Просто люди берут Facebook, копируют и делают новость. Хорошо еще, если с моей страницы, то есть хотя бы интерпретация не российская. А так берут с сайта Следственного комитета, где я назван террористом, и Deutsche Welle, например, дословно перепечатывают. Ну, это я не про них, все равно это наши журналисты в любом случае. Они берут и перепечатывают с такой, знаешь, ну, с негативной уже априори, значит, я виноват, я в том, какой террорист, да. Вот. И мне не перезвонил никто. Не перезвонили. А вообще это ваша страница, и она никем не захвачена. Но как бы, а если подробности? Ну, это как-то вот у нас было азы какие-то в газетах, даже в маленьких телекомпаниях где-то начинал. Перепроверяйте, звоните, подробности называйте. Нихт. Вот как эта журналистика дальше будет работать? Если, ну, давайте закроем все, он Facebook, бери, читай ролики там в Ютубе, все. Так воно ж так і працює. Ну да. Що ти в цьому бачиш катастрофу? Я намагаюся сказати колегам, вони кажуть, ти фігню кажеш, так не буває. Я просто думаю, що за 10, ну можливо, так же не може бути, як ти описав. Воно йде в хаос і завершиться дуже погано. То я думаю, що людство не таке дурне, що зараз оцей популізм. Чому колеги так роблять? Вони не встигнуть за жовтими медіа, або навіть за людьми, які просто самі є медіа. Так? Все печатають. Вони не встигають. А якось жити треба. Ну, от, з цього витікає, що вони роблять, що попало, аби встигнути. І бути якось на хвилі, на хайпі, на чому завгодно. Згодом люди, ну, вони ж на інформації базують свої рішення, правильно? Так чи інакше. Вони один раз роблять повну дурню, базуючись на неправильній інформації, другий раз, третій раз. На четвертий раз вони почнуть волати: «Ей, а де фактаж? Рано чи пізно це станеться». Інша справа, як до того часу, скільки медіа виживуть, скільки класичних медіа, скільки класичної журналістики, яка базується на стандартах і фактах, от я не певний. Я, наприклад, думаю, що там який-небудь за 5-7 років, ну, можливо, трохи пізніше, там New York Times стане єдиним медіа, СМІ як таким, єдиним в Америці.
Бо решта до часу або подохне, або він їх поглине. В нашій країні буде трохи пізніше, але воно буде збільшуватись. Воно знов стане як колись. Знов таки маєш пам'ятати. Є ЗМІ, ну, наприклад, 3 канали в країні, все. Ну, як було у нас. Ну, да. 3 канали. От звідти воно звучить, так скажемо, санкціонована інформація. Її можна ненавидити. Газета «Правда», вона санкціонована. Звідти звучить те, що влада і еліти хочуть вам повідомити. Це є безперечною фактажем і правдою. Як можна інтерпретувати, це вже інша справа. Зараз такого немає, але зараз повертається знов. Стало мільйон таких джерел інформації. Мільйон. Кожна людина з телефоном є вже джерелом інформації. І от тепер знов все повертається за спіраллю, знов повертається до класичного ЗМІ, того самого New York Times, який стане єдиним джерелом, яке повідомляє от туди. Думаю, що люди так чи інакше потребують повернення до фактажу. Я понял, о чем ты говоришь. То есть люди, которых раз, два, три надули, они будут иметь претензии к источнику. Да? Но источник, вот тоже классической СМИ, оно тоже может сказать этим читателям: а вы мне заплатили вообще за то, чтобы я работал? Ні, вони домовляться. А как это будет Знов происходить? почнуть платити. Вже починають. Патреони, отакі дрібні Вот когда ты речі. платишь, да, ты четко можешь спросить. Вот просто за эту желтизну, за эти заголовки дурацкие, за это вот в заблуждение. То есть этот человек может наказать отпиской, сказать: все, Вот. чуваки. Да. Гроші відзиваєш і до побачення. И все, да. Так буде 10-15 і все, і він обличиться без. Є Бартон, йому прізвище, здається, з того самого New York Times, коли людина, був крутий, економічний, він просто обзирав всі події. І потім зрозумів, що його ім'я важить більше, ніж його частина New York Times. Він почав робити це, приїхав в Австралію, здається, і звідти став розсилки робити, просто імейлом. І люди, які були підписані там на New York Times за те, що він писав такі круті статті, на нього підписалися тут. Він заробляє в 10 разів більше, ніж в New York Times як журналіст. І він це робить. А ти правий, якщо він буде писати фігню, то люди перестануть платити. Это вопрос репутации, доверия. Да. Тільки це одиничні випадки, ти ж знаєш. Да, систем пока такой нет, это точно. Бабченко нагадати тобі? Ну, да. Ну, ледь, Да. правда? Да. Він намагається, але ледь. Нет, у него получается, но на репутации все держится. Як ти да. думаєш, якщо ти вийдеш, ти зможеш? Да. Інша справа, що тут канал такий, що тобі не те, що Нет, походити не это канал треба. для меня святой. Да. Ну, Понятно. чи ти сам протримаєшся як журналіст? Ну, думаю, что да. Можливо. Но это опять, слушай, я на это все-таки 33 года работал, да, и так вот молодому журналисту он так не сможет, да, Да. ну, почти никто. Это все равно системное нерешение вопроса. Вот. Тем более, знаешь, в стране, где не только журналистская репутация, но и в принципе репутация очень Інституту сомнительная. немає як такого, згоден. Почему, блин, я вот не могу понять. Вот человек вам врет 3 недели назад. Да. Через 3 недели он говорит ровно противоположные вещи. И все так же все цитируют, никто не скажет: минуточку. Это же, ты же лжец. Ну, так нельзя. Нет, и чем ты больше лжешь, тем больше у тебя подписчиков. Да. Чем чаще ты говоришь, что Путин умрет, условно говоря, врешь откровенно, тем больше у тебя YouTube-канал твой смотрят, тем чаще тебя приглашают на ток-шоу. Меня, вот чтобы я это докладываю, меня перестали приглашать на любые ток-шоу. И, кстати, я, в принципе, доволен, потому что если уж что-то и зовет, то зовут на понятный разговор такой, да, не вот это, руку поднял, кто-то что-то крикнул, кто-то кого-то там плеснул, назвал дурой там и так далее. Потому что ток-шоу превратились вообще в полное надувательство, где людям просто башку сносят, да, приглашают каждой твари по паре, причем чем хуже репутация у гостей, тем оно и лучше для ток-шоу. Та, ну але ти жорсткий. І ти в своїх я м'який, словах, чого ж ти в житті такий, але в ефірі як журналіст ти жорсткий. Ці твої висловлення, вони настільки жорсткі, настільки гучні, що нібито вони мали б тебе звати, бо ти їм створиш той самий хайп, якого вони хочуть. Що не так? Чому Но вони не не так, может, знаешь почему? Может быть, вот я все время смеюсь, вот какое-нибудь событие обсуждают, и меньше всего зовут людей, я даже не про себя, которые реально что-то могут спрогнозировать серьезно. Зато студии и скайпы забиты экспертами. Это, здравствуйте, Иван Иванович, вы эксперт, вы тот, кто 10 раз давали ложный прогноз? Да. Расскажите нам про ситуацию в Беларуси. Да. Скажу те, що не війшло в кадр, тому що до початку програми я почав з цього питання: Айдар, на що ти мені позвав? Я не експерт ні в чому. Нафіга ти мені завеш? Що я тут можу сказати тобі такого? У тебя богатый жизненный опыт. Да. Себто, я в журналістику нібито змушена вірити, бо це моя професія, і я не знаю, як буде далі. А от навіщо ти в неї залишаєшся, я не знаю. Это церковь.
Да, схоже на те. Тьфу на тебе. Окей. Ну, это хотите как угодно. Я, знаешь, не понимаю, чего. Я не понимаю, когда люди, я никого не обвиняю, я их знаю, ты их знаешь. Вот человек был журналистом, известным, стал, вообще там достиг, да, а потом раз и уходит из журналистики. Я так думаю, то есть ты пришел зачем в журналистику? Вот для меня журналистика — это процесс и результат одновременно. Не трамплин куда-то, ничего. Я просто считаю, что это хорошая, правильная работа, да? Слухай, ну люди вигорають і доволі серйозно Ну, може вигорають. бути, із-за этого, Так, це ж втомлює. Ну ти кажеш, наприклад, ти працюєш з такими інструментами, в тому числі, як і репутація. Але ти ж знаєш, що такого інституту в Україні не існує. Ти приходиш до людини, в кого тебе брати інтерв'ю? Ну, репутації немає ні в кого. А ті, з ким ти розмовляєш, на тебе відбиваються. Люди ж слухають і тебе, і його, він тобі бреше. Або ти маєш його вбити, або сказати, що це брехня, і тоді люди, або ти його слухаєш, люди тоді на тебе. Інтересно, да, інтересно. Ну і люди втомлюються від того журналіста. Ну я не хочу більше мати з цим справу. НАТО навколо брехні, безвідповідальності. Всі люди навколо, мається на увазі глядачі, за 2-3 дні забувають. Інформації надто багато. Вони просто забувають, що він брехав. Він щойно брехав. А ты прав, знаешь почему? Это я еще на свежачках, когда 6 лет назад я приехал в Украину, сейчас я уже разбираюсь в людях. И правда, есть достаточно людей, с которыми мне неинтересно разговаривать. И которых я не позову, потому что, знаешь, мне говорят, позови вот этого, он там, типа, от него будет много там репостов, там это. Да. Я говорю, я не хочу разговаривать с людьми, которые играют роль. Вот выйдет из роли хотя бы для начала, тогда с ним есть что обсуждать. Но пока он играет вот такую роль в обществе, да, или пост занимает, правду сказать не может, ну, мне неинтересно. Вот реально неинтересно. Я хочу знать правду, зачем мне тратить время. И вот я тебе еще раз говорю, я только что перестал смотреть. Просто мне Слухай, противно. твоя журналістика завжди була, твоя персональна, особиста журналістика як така, вона була завжди з суб'єктом, з тобою. Ти вважаєш, що журналістика має бути такою? Ну, конечно. А как? Классичная журналистика, она фактологична и стандартизована. Нет, но я же отвечаю за то, что я говорю. Да. И любой отвечает. И стандартизовано понятно. Но если я ложь выдал, я так же виноват, как любой новостищик, который не тут проверил. без Да? питань, да. То есть я, по крайней мере, должен... то есть это все равно репутация. Это вот никуда ты не денешься. Да? Вот. А почему у нас журналисты многие вообще, в общем, как-то считают, что репутация — это ничего. Вот у нас тут, не буду вспоминать зря, была одна сотрудница давно уже. Сначала 112-й, потом Патриоткой стала, на Терре работала, потом опять 112-й, Медведчук, Москва, селфи, все дела. Потом сейчас еще одно СМИ. Они мне звонят, говорят, приходите к нам в СМИ. Я говорю, нет, вы таких людей берете, я к вам не пойду. Но я им не верю просто. Ну как я могу вот этой же верить, которая сегодня такая, завтра такая? Вот ты все-таки, у тебя в коллективе не было такого, у тебя какой-то был стандарт все-таки был. Це погано, я так думаю, для нинішніх часів це погано. Бо таке зважування, це означає, те, що ти не сказав слово цінності, але це означає, що принципи цінності в нас є. І, вибач, це надто перебірливо. Це виглядає так, що ти в білому пальті, вибач, всі тут в бруді, а ти в білому пальті. Ну да, завтра тобі дадуть там, не знаю, 100 тисяч. І йди працювати, я не знаю, на ТРК Україна. Іди, давай, іди. Тебе чекає там Ахметов. А що там маєш робити? Нічого, тільки пару разів за день його згадати, і все. А так правильно ЗМІ, прекрасні рейтинги, правда? От Там такі условия, да? Ну, не 100, але вони позавчора видали свій звіт, і там доволі серйозні цифри. Звіт такий білий, опублікований. А я не про деньги, я имею в виду про упоминания. Упоминання? То, Боже, так не можна без. Не можна без. Я просто хіхікав сьогодні, почитавши цей звіт, десь на 2,4 мільярди на рік вони витрачають на це. І я думаю, хто-небудь з маркетологів рано чи пізно йому порахує, скільки коштує кожне його згадування. Я думаю, що найдорожча реклама в світі взагалі. Ну окей, це така справа. Скажи, вот, ну теперь уже, я думаю, ты можешь взвесить и сказать, какие у тебя были наиболее конфликтные ситуации вот, с властью? Да. Завжди були пов'язані з грошима, бо іншого інструменту в них не було, вони починали з цього, це за часів Порошенко ще було, і вони давили саме фінансами і саме бюджетом. Коли ця минулася, почалася епопея з Деркачем, який просував інструменти інші, вже карне переслідування, і там було дуже багато справ, які теж нічим не завершилися. Але менш з тим, особисто це було дуже боляче, бо в нього ще були і медіа, вибач, і серйозні медіа, які зараз під санкціями США, теж Бігемот, або він сам теж. Але всі ці медіа зараз закриті, наприклад, в Фейсбуці. Бо явно там прес того, що там і ботоферми, і все таке. Ти знаєш, що це ботоферма, ти ж знаєш, що це фігня, що вони пишуть, але від
того тебе не менш боляче, коли мільйони людей, а вони досягали саме таких цифр аудиторії, читають про тебе, що ти там свиня, не знаю, наркоман, скотина, що щось. І це було дуже боляче. Такі два інструменти були, і вони по часті вони співпадали з владою, яка теж хотіла контролювати. Все йдеться про контроль. Є величезний ресурс з малими рейтингами, але з досягненням, проникненням дуже широким по всій країні. Чому б Порошенко, який був президентом, не захотіти цього? Або Зеленському, який зараз таким президентом є, можливо, він про це навіть не думає. Але в нього є люди, які про це думають. Це ще ресурс, його треба захопити. Ну от саме серйозні речі стосувалися фінансів. І межі порушення між українським законодавством і нормативна база дуже важкі. Дуже важкі, з ним працювати вкрай складно. Ти маєш до провіщання? Ні, про все, про бюджетні гроші. Ви з цим стикнулися, то есть бюджетные гроши, ты помню, мне рассказывал, что даже я не могу списать там какой-то старый стул. Списати, да, то есть там я обязан все это хранить и показывать эти помещения, где стоит там музей кино какой-то. Музей кіно, то ладно, з 80-го року з Московської олімпіади досі стоїть, і списати поки не можна. З Московської олімпіади якісь задніки студії там стоять. Почали трохи цей процес, і він теж дуже ризикований. Ну, смішно. Якщо ти в бізнесі, ти ризикуєш грошима. А якщо ти в такому, як в наш, то ти ризикуєш свободою. І це дуже погано, ти нічого поганого не робив, але будь-яке намагання, наприклад, продати оці з 80-ї олімпіади, якісь задніки, говорить про те, що патріоти скажуть, родину розпродаєш. Ти почав нарешті розпродавати суспільну телерадіокомпанію, а держава скаже, а куди ви всі ці... Ну, коротше, дуже неприємних таких дрібних моментів, і ти постійно на межі того, що тебе можуть за це посадити. І ти нічого поганого не робив, а тебе посадять. А як твої близькі, як твої друзі, як вони це все сприймуть? Ти думаєш, ні, ну вони ж знають. Знаешь, какая черта в обществе? И среди журналистов тоже. Вот что-то хорошее про человека, люди засомневаются. Да. А вот когда какую-нибудь заказуху, когда скажут, что Алсания там разворовал все к чертовой матери и так далее, это еще и наши с тобой коллеги будут вот так сейчас брать и пересылать друг другу. Так буде? Да. Буде. Знаєш, вчені кажуть, що це закладено в людині з часів, коли була небезпечна і погана, негативна, скажімо, інформація, була важливіша за хорошу. Бо якщо там щось квіти зацвіли на вулиці, це окей, прекрасно. А якщо там мамон з'явився за кутом, це вже стрьомно. Тобто негативна інформація важливіша. І досі в нас це збереглося. І так ти правий, люди хочуть більш негативу, ніж. Когда началась эта история с каналом АТР, абсолютно, как бы с нашей точки зрения, вообще прозрачный, тебе понятный абсолютно, тебе ничего объяснять не надо. Нашлась куча людей, которых я считал друзьями, приятелями, знакомыми, коллегами, которые в конце концов просто знают, что такое АТР, да, что это история не про бизнес, не про прибыли, не про деньги и так далее, которые друг другу пересылали, репостили. Кое-кто даже вот и публиковал, значит, зачем ты, Муждабаев, разворовал бюджет Украины. Я говорю, ну я сюда приехал именно бюджет разворовывать, и канал АТР перебрался в Киев именно для разворовывания бюджета украинского. Понимаешь, это люди на полном серьезе, зная меня, зная наш коллектив, который там все в розыске, да, ищут тут какую-то, вот просто верят во все гадости, которые... То есть солидарность вот на уровне очень низком. Я вот не знаю, ты в динамике это наблюдал? Или всегда так было? Вот мне кажется, что сейчас журналистская солидарность находится на нижайшем уровне. Задай, будь ласка, будь-який інший час, коли не було так настільки от. Ну, мне казалось, что... 80-90-ті. Не, я те времена не беру. Вот, допустим, истории с АТР, они же повторяются. Да? Приходят новые люди и делают то же самое. Да? Это как у нас люди приходят в правительство, как в любое, и говорят, а давайте воду в Крым пустят. Так озираются, слушают. Да, что скажут? Это 6 раз уже говорили, 7 или 8. Да. Закиды такие, да? Истории с АТР каждый год были одинаковые. Да? Айдар, я перепрошую. Кримсько-татарський народ за всі часи свого існування, за всім, що відбувалося в історії, коли-небудь на когось міг розраховувати? Слухай, завжди виходило так, що тільки на себе. Друзі, тільки на себе. Якщо народ виживе, тільки за своє... Так ти зараз. Чому вони всі нам... А коли АТР виживав за якийсь інший рахунок? Нет, я ни на кого не рассчитываю. Я просто, значит, я удивляюсь. Я вот до сих пор удивляюсь. Я думаю, как вот человек может быть с утра порядочным, а к вечеру исчез. Ну хорошо, що ти дивуєшся, тому що ти, значить, на камінь ти не залізний, а жива людина. Вот и все. Нет, я вот сильно даже и не переживаю, потому что действительно ты прав, надо рассчитывать на себя и на верных друзей, которые сами приходят помогать не без просьб каких-то, да?
Вот, но меня расстраивает, что у нас, смотри, у нас нет ни журналистского союза. То, что на месте журналистского союза, это А ти нельзя хотів би назвать ничем. зробити журналістський союз? Я хотел бы, чтобы была какая-то организация, где были бы какие-то критерии. На самом деле. Хотел бы. Ну, по типу шведских каких-то обществ, по типу... Потому что, ну, в принципе, это нужно. Ну, потому что, когда, знаешь, когда человек, вот просто, человек пишет клевету откровенную. А я смотрю, включаю телевизор, он там сидит, как в чем не бывало, рассказывает какие-то вещи. Ну где-то должны, какое-то сообщество должно сказать, нет, ребят, ну вот это за гранью. И так, а в другом случае мы имеем Шарика, который имеет самую большую аудиторию, ну, надутую, понятно, любую, да. Но Шарик у нас влиятельный, рейтинг блогеров запустили на этот журнал «Фокус», не знаю, чем закончится, смотреть даже не хочу. Просил их убрать оттуда. Там первая пятерка, там в первой пятерке Шарик и его жена. Ну, это что у нас за рейтинги, что за журналисты? Мы вообще будем отличать вообще говно от конфет? Я прошу прощения. Не знаю, я хочу тоді тебе спитати, якщо є ну, 9 людей, які кричать букву А. Ти знаєш, що це неправда, і ти говориш букву Б. От тут правда. Що ти обираєш? Працювати з цими дев'ятьма і кричати, що вони, або робити щось, щоб доказати, що А неправильно. Чи робити Б? Не, конечно, второе. Я їх не перекричу просто. Ну от же, про це річ, ти їх не перекричиш, мені теж так здається. Себто тобі це сердить, що вони брешуть і люди сприймають, але чи ти витрачаєш на цей час і на, не знаю, на... Ну, у меня уже очень толстая шкура, а у тебя там вообще, мне кажется, уже тройной подшерсток просто. Стена стоит. Стена, да. Потому что я просто не представляю, как действительно руководить. Вроде общественное телевидение, а бюджет государственный, и действительно тебя на всем хотели поймать, и ты прекрасно знаешь, что мечтали тебя засадить, убрать, там, що угодно зробити. Це було. Не вийшло, але і АТР не вийшло закрити, вибач. Я був, чесно кажучи, сумніви були, бо я вже знав становище. І ті гроші, які їм кажуться смішними, вони були критичними тут. Да. А вони це зробили так, мимохідь, пам-пам, та неважливо. А як ви вижили, я не певний, що це точно мало підбити робочі процеси. Це, бо це безперервно, я ж знаю, як це відбувається на будь-якому каналі. Це, знаєш, як вот доменную печь. Ти її можеш встановити, а потім попробуй запустити. І що? От як це сталося? І чи вони відповіли за це? Хоч хтось? Слушай, у меня люди в эфирах врали прям вот онлайн, просто в прямом эфире. И никто за это не ответил, конечно. Там вранье было такое просто, ну, детское такое. Я вспоминать даже не хочу. У меня нет настроения ни с кем ругаться, если честно. Я не ищу вообще конфликтов с людьми, с которыми можно не конфликтовать. Но, к сожалению, у нас, и, кстати, среди журналистов тоже, короче, есть такое слово плохое, вот эти срачи. Это просто мне уже вот здесь. Я нигде не участвую. Вот сейчас оцените вот это, а вот смотрите, что этот написал. Даже если он про меня напишет, я просто мимо. Я не буду читать это, не буду отвечать. Но у нас такое впечатление, что люди живут... Вот, ну, последние недавние примеры. Вот эта клубника, значит, на передовой с Порошенко. Ну, конечно, больше нечего обсудить. Это, конечно, ключевой вообще момент. Это клуб... Или вот где ворот у Зеленского? Да, с этой стороны или с этой? Косоворотка. Да, но понятно, что дизайнер делал. Он знать этого не знает ничего. Да? И многие из тех, которые говорили, что это косоворотка, они впервые сами узнали, что вот чем косоворотка, а так бы думали, что и вышиванка. Многие. То есть у нас политика и журналистика переходят в какой-то, не в сущности разговор, а в разговор. Бульвар, да. Посмотри, он дурак, значит, а этот вот коррупция, а этот идиот, понимаешь? Ничего никому не доводится до конца, но при этом все друг друга закидали грязью. Это как борьба в грязи. Мне это крайне не нравится, потому что я считаю, не надо травить людей ни за внешность, ни за там вот эти вещи. Ти ж не публіка. Глядач сприймає. То есть все-таки это зритель все-таки. Я ж навалив все на нього. Тут як курка і яйце. Хто був першим? Я не знаю, чи наша провина в тому, що ми даємо йому лайно, і він стає гірший і гірший глядач, і в нього такі менші запроси становляться. Чи навпаки він потребує розваг, нічого більше, емоцій, розваги. От і тоді ми змушені йти йому на зустріч і віддавати. Тут філософське питання. Хто був першим і хто почав, і що нам робити? Тут питання, чи ми граємо цю ігру, чи ні. АТР не грає. АТР не грає і маєте те, що маєте. Мы вообще хайпом не занимаемся. И, кстати говоря, вот ты говорил, рейтинги невысокие, да, у Спирна Телебачення. Так может они поэтому невысокие? Так вони не можуть, тому вони і невисокі. Але те ж саме з АТР. Слухай, ну... Я не знаю, як це сказати, щоб не образити глядача.
Якщо ти з дитиною, вибачте за такі слова, якщо ти з дитиною і ти нібито знаєш, що йому нав'язати, що для нього краще, що погано, це працює. Але глядачі, дорослі люди і читачі так само, ну вони не хочуть те, що ти їм даєш, не хочуть стандартів, не хочуть фактів, вони хочуть емоцій. Це погано чи добре? Що з цим робити, скажи? А ти не можеш гратися в це. Мы путаем политику с развлечениями. Все є розвагою. Все є розвагою, окрім того, що змушує людину приймати рішення. А люди не люблять приймати рішення. Це факти. Кстати, знаешь, вот я сейчас сказал, Америка, я вообще там, мои кумиры, это американские там СМИ и так далее с детства. И вот Америка, пришел Трамп, почти ее разметал вообще в пух и прах. Я думаю, американці не погодяться, але да, там питаннячка є. З іншого боку, ти кажеш, американські ЗМІ для тебе є показниками. Прекрасно, Тос. Ти ж знаєш чудово. В Вашингтон Пост і Нью-Йорк Таймс є абсолютно протилежніми за політичними поглядами. Ти це знаєш? Ну, там есть некие правила. Так, я згоден. Це не означає, що партія республіканська або демократична може диктувати що завгодно будь-кому з них. Але вони ніколи не приховували свою прихильність до однієї партії, а інша газета до другої. Так, спробуй тільки зроби так в Україні. Вот тільки спробуй. И одразу скажешь, ну это партийный листок. Нет, ну вот опять у нас никто не понимает. У нас некоторые говорят, да, есть идеальная журналистика, взвешенная, вот эти стандарты BBC. Ну, может, стандарты BBC есть, хотя они для каждой страны, кстати, другие в итоге. И это видно. Но американский стандарт — это не иметь мнения. Там публицистика сильная, да. И там могут в пух и прах эти тех мочить, те других. То есть это не то, что какая-то стерильная такая вот... Там культура инша, культура и другая, да. Но даже вот, как их там эти, я уже забыл, это как компания, которая за Трампа топила... Брейбарт, ты имеешь на увазі? Нет, телекомпания, Fox, да? Вот они все время за Трампа, да, идеологически как бы все. Но когда выборы пошли, когда он начал проигрывать, они первые сообщили. Раньше CNN, раньше всех, раньше ABC, я же смотрел одновременно. Первая именно его типа компания, она первая сообщила, что он проиграл выборы. И он злился, там еще что-то истерил, он не понял этой фишки. А фишка простая. Просто у журналистов, ну, когда есть политические взгляды, но это не значит, что они... Отходят от стандарта. Окей, зрозуміло. Я би ти тут от... Якщо можна, я тему закину, я розумію, що інтер'єр крутий, але з... Ти все время хочеш поміняти. Вибачте, я не буду так робити, але Зеленський же намагається впоратися саме з цією проблемою. Як ти сказав? Ви сказав, деолігархізація як така, і частина там дуже важлива, одна з трьох частин там саме про медіа. Частина про медіа означає, що вони не мають права володіти медіа, по-перше, прозоро. Воно і зараз так, якщо він не знає. Закон зобов'язує їх бути бенефіціаром прозорими, закон про медіа, але це не працює все одно. Далі там я бачив, володар має не більше 10% фінансування на рік. Це, в принципі, неможливо. Всі медіа як один, всі закриються. Бо це ж не бізнес, ти знаєш. В країні це взагалі не бізнес. Слушай, а є хоч один прибильний медіабізнес в Україні? Є, поки він маленький, він може існувати. Прибильно означає, що купить собі роботу. $1000 – це не є прибиль. Воно то прибуток, але це не є прям якимось прибутком. Це означає, що ти можеш утримувати редакцію, 5 людей, які працюють. І купити там первісні техніку, я знаю, там камеру. Ну, потихоньку розвиватися, да, там як-то. То це потихоньку розвиватися, далі починається, як тільки станеш впливовим, то одразу продавілки бізнес, які тебе забере. Або ти продаш. Така справа. І всі помітні медіа в країні не є прибильними. Скажи, будь ласка, чому Альона Притула продала УП? Як ти думаєш, що воно було прибильним, прибутковим, і Фіала купив це саме заради бізнесу? Не знаю, у меня нет ответа, я не анализировал это. Я розумію, що тебе ні у кого немає, це між ними двома. Але менше з тим, чи ти думаєш по країні, по культурі медіа, які тут є взагалі, що УП було продано, звісно, в прибуток для того, хто продав, але навіть, я думаю, що це був не грошовий бенефіс, а скорше якісь домовленості на фьючерси, на майбутнє. Але давай я інакше спрошу. Фіала купив це саме для бізнесу, як доходний бізнес прибутковий? Ну, если говорить чисто о бизнесе, так, то он бы купил нефтяную компанию. Ну, бачиш, як все просто в нас працює. Ну, от я теж так думаю. Тому бізнесів, медіа як бізнес в країні, я думаю, немає. І така Україна, які є ведучим, скажімо, медіа в країні по звітах і по рейтингах. Воно не є прибыльным. Слушай, а я вообще его, честно говоря, не знаю. А сейчас Фиала, получается, по факту, ну, такой медиа-магнат, получается. Да? Ну, я б так не сказав. Ну, смотри, у него есть один сайт, есть радио,
Да? Есть другой сайт. Ну, смотри, это может быть и не 1+1, но все-таки доверие у «Украинской правды» значительно выше, чем у многих других. Вот Так. это именно доверие со стороны людей, принимающих решения. Да? То есть он купил актив, я не хотел об этом говорить, просто вот ты вспомнил, да, что он купил актив, которого главный, как бы главный актив этого актива, это в принципе репутация. Так. Із НВ те саме. І НВ, принаймні, люди, яких я там знаю, хоча знаю, довіряю людям, вони кажуть, що він не лізе. Чи це може означати? І так само він пообіцяв зараз, підписавши папер з УП, там чітко написано, редакційний папер, що він не буде вмішуватись туди теж. Чи то можливо це означає тоді з мого боку, з розуміння, це людина, яка готова інвестувати в ці речі і не замати редакційну політику. Це означає, що він здорову культуру, здорову атмосферу журналістики хоче просто пересадити в Україну як таку. Він буде їх підтримувати, щоб вони не залежали від таких, наприклад, як людей, які впливають. Петро Порошенко точно впливає на «П'ятий канал», точно впливає на «Прямий». Медведчук впливав на 112, або там Мураєв впливає на «Наш». Так? А він каже, я не буду впливати. Це здорова журналістика. Давайте збільшувати саме її здоров'я, щоб Притулі не довелося продавати, наприклад, Порошенко або Мураєву. Продала Фіалі. Він тепер буде так робити. Можливо, АТР знайде такого інвестора. Хоча я не думаю, кримсько-татарський народ не має настільки великих грошей, щоб купити це і зробити. Але було б класно, чи, наприклад, АТР довіряє настільки тому ж самому Фіалі. Тому що наступний, як ти сам сказав, радіо є, пару сайтів є доволі серйозні ресурси, як УП, це навіть більш ніж сайт, це серйозно. Ну, що буде наступним? Напрошується телеканал. То який? І тут бац, Зеленський з деолігархізацією, з переробленим ринку каналів, щось моє тут поки не кліється. Можливо... Тяжело быть медиа-менеджером и медиа-аналитиком в стране, где нет объективных критериев для журналистики. Да. Потому что это все решения такие, которые принимаются точно, скорее всего... Ну, я, может быть, Фиала действительно идеалист такой, я же его не знаю, да? Но основные решения принимаются, конечно... Я просто знаю про запретные списки. У тебя, ты, наверное, тоже внесен на почти там, многих каналах в запретные списки. Так, байдуже. Нет, мне наоборот хорошо. Да. У меня за счет этого там в свободное время появился. Раньше меня... А сейчас почти никуда не зовут. И как бы ничего не нужно уже. И Тут все... я співчуваю, я не знаю, це частина твоєї професії. Я вже відійшов, скажімо так, я більш схожий управлінський менеджер, і мені муляє витрачати час. Це ви мої друзі, АТР мої друзі, кримськотатарський народ мій друг. От я про що. Я сподіваюся, що так і взаємно. І тому я тут. Інакше мені немає що сказати не на цю тему, і я не хотів би бути де б не було, ні на яких ефірах. Щодо тебе, це частина твоєї професії. Мені здається, що дарма. Ну, слушай, ну если бы мне было хуже, если бы меня звали на 112 канал или на наш. Ну да. У нас просто настолько все разделено. Вот просто я сейчас нейтральных таких СМИ очень мало. Не то, что нейтральных, которые прилив. Все равно ты смотришь какой-нибудь канал, вроде бы он и новый какой-то раз, и там сидят какие-то люди, которые работали там, ну, явно на врагу. Та, друже, да? ти щойно говорив в високих тонах про американські медіа, які є прихильниками тої чи іншої політики. Ну, а сам зараз кажеш, я не хочу ходити, Нет, у нас немає нейтральних. это не политика. Нет. Извини меня, политика, по-моему, так далеко не заходит, когда американский журналист говорит, что Америки не должно быть. Ну, вот. Слушай, а что ты, кстати, думаешь насчет вот эти каналы? А сколько там народу? Ты как профессионал, Да. знаешь, на закрытых каналах, вот на этих? Сколько журналистов там работает? Ну, якщо тільки про журналістів, канал це більше, ніж тільки журналісти, ти понятно. знаєш. Ну, але там приблизно за 240-250 людей ніколи не виходило особливо. Журналістів з них було десь до 100. Отак. Это один канал. Ты Да? имеешь в виду? Кожен з них. Ну, к техническим сотрудникам, наверное, меньше будет вопросов. А вот куда и как трудоустроятся люди в нашем свободном журналистском обществе, которые имеют репутацию путинских пропагандистов? Та яка репутація? Ти щойно говориш, що немає такого інституту, і ти правий. Вони прийдуть, в них просто буде досвід. В резюме буде написано «робота на такому-то каналі». І що, і кого це колише? Вони, якщо прийдуть, і ТРК Україні буде потрібні люди, вони їх візьмуть. Візьмуть за досвід, а не за цінності чи прихильності. Немає такої потреби. Ну, я не знаю, в мене очі широко відкриті. В тебе що, не відкриті? Я навіть не засуджую це. Ну, я розумію, що так відбувається і окей. А що, до речі, з технічними працівниками? Не знаю. Ладно, я тобі розкажу. Ну, така дурна історія, але менше з тим. Якщо до тебе приходить людина і каже, я хорошо, це моя історія, вона не один раз, просто вона людей шокує. Людина приходить до тебе і каже, я прекрасно розбираюся з газом.
У мене величезний досвід, і він прекрасний, в світі нікого краще немає. Чи ви мене візьмете? Ти скажеш, та окей, та прекрасно, дійсно опит величезний. А де саме ви набули опит? Він скаже, в Бухенвальді. А ти скажеш, ні, тоді не візьмемо. Він скаже, а я тут до чого? Ну, я ж з газом працював. Досвід? Отличная метафора. Так, вибач, метафора. Технарі так само, вони працювали нібито з технікою, з камерами. Що не так? Чого ти його не береш? Не, я с тобой полностью согласен. Я бы не брал никого. Отож. Так що? Я бы не брал никого. А ты не брал у себя людей с этих медведчуковских каналов? Ні. В принципе, Та никого. ні. Ми навіть з Зіком були дуже обережні, тому що був ще Зік старий, пам'ятаєш? Там был такой переходный момент, Да. хитрый, когда, с одной стороны, было понятно, уже слухи ходили, что их покупает Медведчук, а с другой стороны, они еще делали вид, что они, ну, как бы не зависят от него. Ні, там поуходили майже всі. Да, потом все ушли, конечно, Так почти тут нормально. же ж міра. Чому складно таким людям, як ти? Я розумію, це правильно, бо міра і межа, де будеш вимірювати? А що, з Демінським було краще? Слухай, Демінський такий самий олігарх, він просто локальний, місцевий, такий не дуже великий, але він таку саму фігню робив. І коли Зіку, йому було потрібно від Зіку, щоб Зік його якось просував, наприклад, в прикладі з його аварією, пам'ятаєш? Ну, І щоб Зік так його там розглядає. дуже захищав. Так що? А люди кажуть, так ми ж робили інше, ми ж новини не робили. Ну, цебто далі починається межа, а де? А після Демінського Медведчук, ні, ну це зло. А Демінський що, був білий ангел? Вот после того, как ты это сказал, я понимаю, что никакие журналистские союзы нам не грозят в ближайшие... Думаєш, що так? Вони насправді є, і навіть зараз знову буде намагання зробити журналістську картку, прес-картку. Знаєш таку? Это в законе, что ли, написали? Ні, в закону такого немає, просто журналістська спільнота, ніби я не знаю, чи ти її визнаєш чи ні, але частина журналістів теж хоче зробити так, щоб ця картка нарешті була запущена, і європейські колеги це теж підтримують, там і баба. Так, с одной стороны. С другой стороны, наше журналистское сообщество, ну, вот это вот как НСЦ, ЖЖЖ, вот это... НСЖУ? Да. Они же там такие коллаборантские вещи были. Я иногда просто вот так вот сделал, ничего себе, Союз журналистов Украины. Как такое можно? Це просто дуже стара організація, яка віджила своє, але ну, буде продовжувати існувати, я не знаю. Вона, до речі, на державні гроші існує, якщо ти не знаєш. Да ладно. Так, вона має Серйозно? бюджет да, невеликий, але має. І в них організація дуже широка по всій країні, там в кожній області є осередки, так що Дома отдыха есть? думаю, що вже нема. Але, да, до речі, хороше питання, треба перевірити, що в них в наявності там є взагалі. Про отдых. Ты замучился? Тебе хочется отдохнуть? Да, я думаю, що я не видаю собі насправді звіту, наскільки. Я не можу оцінити. Бо зараз мені здається, що я в прекрасній відпустці. І я таке щасливе відчуття безвідповідальності, що я просто кайфую. Але тут просто місяць пройшов, навіть менше. І я думаю, чи це справжнє відчуття. Чи ти розумієш, що ти пішов з суспільного, чувак, це не відпустка, все, послабся. Чому я так боюсь, як управлінець, я знаю, що весь мій строй моїх думок зараз впливає на всі мої подальші рішення. А всі мої думки були з суспільним. То я хочу від цього трохи ну я не знаю, відштовхнутися. Это похоже на развод. Я розводився. Да, можливо, да, мучає, правильно. Но вы же жили вместе друг в друге вот эти все 8 лет. Так, і воно залишається улюбленим медіа, і я ніколи не облишую думками. Інша справа, щоб відділити свою долю від нього, це вже інша справа. От я Ты маю в це каком-то качестве остался? зробити. Да, я думаю, що я маю залишитись там радником голови правління, наприклад, що означатиме ну, таке передання традицій навіть або збереження тої лінії реформ, яка була. За хлопцями не треба наглядати аж ніяк. Там наглядова рада це прекрасно робить. І інша справа, що ще раз, компанія інвестувала в мене 7 років. Блін, я знаю все, що там відбувається. І будь-яка порада, яку, наприклад, нова команда не дуже пам'ятає за 7 років тому, то я то знаю, в чому була там справа. Це грошові справи, це управлінські справи, це там відносини між компаніями. То якщо буде в нагоді мій досвід, то, будь ласка, я завжди Ты готовий. вот говоришь, что абсолютно уверен в том, что ничего не изменится. И Ну, вот эта поки що я линия... бачу, що так, але ти ж знаєш, з нашою країною важко предсказати. Если ты увидишь, что твое детище в каком-то в большом смысле лишают независимости, От зараз ти мене нагибают, вб'єш. наклоняют. Так, от зараз я знаю. Я боюсь цього питання. Наприклад, чи готовий я далі воювати і боротися. Зараз я кажу, я мертвий і я не хочу нічого більше. Я хочу бути в осторонь, займатися своїм життям, приватним життям і іншими справами. Але коли ти так ставиш питання, я не можу відповісти точно, як я себе поведу в форс-мажор. Я хочу дати знати будь-якій владі. Суспільне їм поглинути не вдасться. Навіть будь-які попитки я оставлю, все просто залишу, одразу туди прийду. Про барикади я не кажу, але ну, то, що я не облишую і увагою, і своїм здоров'ям, ну ні.
Звісно, що ні. То есть эта часть твоей жизни, она навсегда с тобой останется. Так, звісно, інакше не Ну, буває. просто, знаешь, нет, и у нас же куча есть менеджеров, да, таких телевизионных менеджеров, успешные менеджеры, которые делают каналы сначала Януковичу, потом Да, я этому, знаю. потом тому, потом Сепарам, потом Петру Алексеевичу, потом еще кому-нибудь делают. То есть вообще пофиг Айдар совершенно. Газовщика з Бугенвальда, пам'ятаєш? Да. Оце воно. Но есть такие люди. Ну, але и, досвід да. то є, і вони ж правда так роблять. И смотри, опыт есть, деньги каждый раз на больше и больше, Да. да, их перекупают же Да, на выбачь, больше и каналы деньги, успешные. да. Правда? И да, и каналы, Ну, да, бачишь. успешно, да. А кому мы с тобой нужны? Тут ми з тобою не з'їдемося. Я знаю, що багатьом не нужны, але ну, принаймні ти потрібен кримськотатарському народу однозначно, і тут навіть питань немає. Я, можливо, потрібен частному комерційному бізнесу, не медійному, в якості управлінця, бо я знаю, наскільки це затребувано в країні. Є великий дефіцит саме А ты сім'ї. не хочешь медиа заниматься вообще Я больше? не певний. Скажи мені, яким медіа я можу займатися в країні, окрім Суспільного або АТР? Ну, яким? Да ніяким. Ну, я не хочу займатися там страна.ua, я не знаю. Або там Приходи на АТР, у ТРК нас, Україна. Я не... у нас Ні. места много. Та, я знаю. Це, на жаль, відбулося після того, як вони з вами обійшлися так, як вони обійшлися з вами. Я знаю, що ви втратили декількох людей із-за того. І це теж, от саме це, здебільшого, я не можу вибачити саме тим людям, які побіжно цим займалися. А давай ми оці гроші отак, а отак буде краще. А давай отак от перекидаємо. Блін, та там долі людей, там долі каналу, там ні, ніхто на це не відповідає і не запевнює. Ну, я не вижу тут никакого, мягко скажем, никакого государственного подхода. Потому что, ну, смысла никакого в этом не было. Вот. Да, я теж хочу почути, а сенс який був? Що ви досягли? Чого? В результаті? Що, ніфіга? А нафіга ж ви ламали канал тоді? Навіщо ви це робили? Ну от, оце трохи бісить, чесно кажучи. Якщо б вони прораховували свої дії, і що буде в результаті? Не, я понимаю, что ты не скажешь, каким бизнесом ты хочешь заняться. Я гадки не маю. Це український бізнес, він однаковий всюди. І мені цікаво, ті пропозиції, які робляться, мені просто отак Саме зразу разне, не може да? бути. Да, саме разне. Вони з інших сфер навіть. Там є торгівля, є будівництво, є отакі речі, є управлінство, знов таки чистого роду державне. Але це мені... А хочется стать членом наблюдательного совета Нафтогаза или Укрзалезницы? Ні, я просто знаю, що там, як скажемо, ті наглядові ради, хоча там частково вони професійно сформовані. Вони сформовані з людей, які приїхали з Заходу, просто треба з ними розбиратися. Нет, я про некоторых журналистов. У нас журналисты стали в последнее время приглашать стали в наблюдательные советы всяких крупных компаний. Скорше за все ні, тому що не існує того, що ти починав бесіду. Інститут репутації. Окей, якщо в тебе є репутація, ти йдеш і сідаєш з тими, у кого немає репутації, то ти не їх піднімаєш репутацію, ти свою гнобиш. І тому, скорше за все, ні. Це єдине взагалі, що в мене є. Це репутація, окрім моїх дітей. Більше ніфіга немає. То так просто її розтрачувати, ні, вибачте, то ні. Так само з державною роботою. Я зараз навіть не думаю про ці пропозиції, бо все пов'язано з держпідприємствами, а це дуже небезпечно. Я вже не хочу так ризикувати. Суспільне ще більш-менш вільне було. Ну да. А ДП – це ой, ні. І те саме з монополіями, те, що ти зараз перелічив. Надто великі гроші, надто великі інтереси, надто багато стейкхолдерів, і бути всім хорошим не вдасться, а тоді це маєш грати в їх ігри. А це означає, що ти маєш величезний мати запас грошей, наприклад, на війну і витрачати їх туди. Я не такі А речі. политика? Та ж, не боже. Ну, слушай, ты как политический боец, ну, у тебя есть как бы, есть политические яйца, да, ты можешь держать удар, да, такие люди, в принципе, в политике должны быть, по большому счету, а не вот эти, которые бегают туда-то, куда-то там с кем-то договариваются под Ой, столом. Айдар, нас з тобою розпонуть за цей ефір, блін, я думаю. Почему? Але, ну, ще раз, є політики з яйцем в країні? Є. Ти знаєш, я не люблю, наприклад, Порошенка. Я знаю, у нас персональні відносини дуже погані. Я знаю, що він робив, що не робив. Але він чувак з тим, що ти сказав. То ти пропонуєш зараз взяти і бац, на тому боці опинитися. Ми ж з тобою журналісти. Надто багато ми знаємо про політиків. Для того, щоб взяти і йти туди без оглядки. Я не знаю. Я досі знаю тільки одну людину, яка так зробила і залишилась цілою. Мустафа Найєм. От єдина людина, яку я продовжую поважати, що б ти зараз не сказав. Мені все одно. Він порядна людина. Я нічого не говорю. Ну от. Я сподіваюся, що в тебе нічого такого Не, немає. я не думаю, что он что-то там украл и так далее. Отож бо. Я знаю, що він залишився чесним, але знаючи, наскільки його поливають брудом, приблизно на твоєму рівні. Його поливають брудом так само. Я знаю, що ні, це неправда. Але іншого прикладу в мене навіть нема.
Що людина пішла, ну можливо, вони і є. Сереж Рахманін. Поки що теж все в порядку. Да, но мне его как журналиста не хватает. Згоден. Я когда он даже пошел, но он что-то такое мне сказал, что действительно про выгорание что-то такое, знаешь, ну надоело уже, хочется что-то самому делать. Потому что еще у журналистов политически особенно есть такое ощущение, наверное, что сколько бы ты ни писал, сколько бы ты ни говорил, Все хотя марно. дважды два, все марно. Да, все марно. Я згоден. Таке відчуття теж є. Тому краще за все хочеться щось зробити своїми руками і бачити результат одразу. А журналістські ти непевний. Так само, як з Суспільним, вибач. Працюєш, там 4-5 років працюєш, потім бачиш виміри людей і такі не одразу помацаєш руками. Ну, наприклад, люди, які дивляться Суспільне, до корупції ставляться вдвічі гірше, ніж люди, які не дивляться Суспільне. Дивно, правда? Але оця соціологія нам важлива. А її ж не покажеш як рейтинг, аж ніяк. Тільки я де рейтинги? Ну таке. Так що політику, я думаю, категорично ні. Я б скорше, я не знаю, як це сформулювати. Якщо взяти Айдар Муждабаєв, в нього є, він працює на каналі АТР. Це тісно пов'язано з маленьким етносом, який дуже багато, такий згрупований. Хоча я розумію, що всередині у вас багато чого може відбуватися, але ви згруповані набагато краще, ніж велика нація, будь-яка. І тут в тебе майже й шляху іншого нема, що ти зараз тут на каналі АТР робиш саме політику для кримсько-татарського народу. Якщо ти зміниш своє, навіть я не знаю, амплуа, це буде те саме. Це буде той самий Айдар Муждабаєв, тільки він буде в парламенті, але чи буде в політиці, де б не було. Що Мустафа Джемілєв змінив якось свої політичні вподобання чи щось? Ні. Він залишається тим самим кримським татарином, яким був, всі 70 років, останній, коли він був вже в... Чи ти розумієш, про що я кажу? Да. Тебе краще вибудовано цей шлях і краще можна побачити, що буде далі. А в мене, я б не сказав, що в мене там українського народу або тим більше у грузинського народу є такі шляхи кстати, наявні. слушай, вот про грузинскость, украинскость. Расскажи мне, как в тебе это все уживается? Легко насправді. Відчуття свободи і порядності, воно в будь-якому народі є, і воно якось внутрішній компас, який не дає сплутати, де, що і куди. Тому я дуже обережно ставлюся до того, що зараз відбувається в Грузії. І так само, що зараз відбувається і в Україні. Дуже обережно ставлюся. Я, правда, як ти, не буду виходити і говорити, що ви лайно або ви лайно. Я в переносному сенсі. Бо це журналістське завдання. Я не лезу в то, в чем я не разбираюсь. Я вот, например, грузинскую политику не комментирую никогда. Ти розумієш, в чому справа? Журналісти ні в чому не розбираються глибоко. Це така професія. Ну, я даже концептуально не знаю, что там, кто там, кому оппозиция в целом, поэтому я не комментирую. У нас в останні роки з'явилося таке поняття, як Росія. І якщо ти хоч десь бачиш її присутність, Точно. то це абсолютно чуточний маркер. Да. Ну от влада, яка має до нього відношення, для мене вже не є ніякої, обережно, коротше. Слушай, а в Грузии реванш состоялся все-таки в какой-то мере? Ти знаєш, складно зрозуміти з друзей, які звідти говорять, нібито все продовжується, а деякі кажуть, відкат почався помітний. Я кажу, так за 5 років не відкат мав бути, а розворот. Кажуть, ні, розвороту немає, а відкат є. Тобто складно зрозуміти. З іншого боку, в мене і до попередньої влади були питання дуже великі. Саакашвілі – така людина, яка дуже харизматична і дуже автократична, скажімо так. І тут вже філософське питання дорослих людей, як в мене з тобою. Слухай, я дивлюсь, що у держав виходить, нібито, на перший погляд, виходить там, де вони можуть сконцентрувати владу і робити щось таким приказним, наказним порядком. Піночетовським методом. Без жертв таких, так. Але Лі Кван Ю так само починав, ти ж знаєш. Або Сі Цзіньпін. Чи він на те саме робить? За китайською моделлю почала робити Росія. Але як вона це робить, як завжди? Через одне місце. Менше з тим, така авторитарна диктаторська модель, вона нібито, Трамп, окей. Та він тільки почав, в нього нічого не вийшло, але початок був в Штатах. Ти бачиш, що ці країни більш показово успішні. І не знаю, що про це думати. Не знаю. НАТО демократична, ти бачиш, що відбувається в Європі, вона слабша. На мій погляд журналіста, вона слабша потроху. І тепер два великі гравця – це Штати і Китай. І все майбутнє під цим гаслом, майбутнє 20, 30, 40 років, не менше. Тепер світ буде жити саме під цим гаслом. Путін намагається встигнути в цей потяг і стати якось там поруч, рядом, я теж великий, зі мною теж треба. Ніфіга, знову буде двополюсний мір. Ті і ті. І Я думаю, что Путин с тобой не согласился. Хто? Путін?
З чим? Що він маленький? У него мания такая величие, что он считает, что он управляет миром. Я абсолютно в этом уверен. Та хай би йому. Я думаю, що це ненадовго вже. Да? Ну да, наскільки я розумію, наскільки я знаю, там дуже різні джерела. Він просто літня людина, дуже серйозна літня людина, і він серйозно хворий. Так що там далі побачимо. Ну, и вообще вот последнее, что я хотел спросить у тебя, это у нас где-то минута остается, полторы. Вот мы сейчас такие сигналы наблюдаем странные. С одной стороны, битва с Медведчуком, с другой стороны, какие-то реваншисты. И все это в одном месте, все это перемешано. Вот в итоге на какое магистральное направление выйдет нынешняя украинская власть? Я подчеркиваю, говорю про нынешнюю. Вот. Та я розумію, у нього варіантів ніяких немає. Ніяких варіантів немає. Це країна розвивається. Вона йде просто не скачкообразно було в 2014 році, потім еволюція пішла вже. І Україна так чи інакше на шляху до Європи стоїть без варіантів, до цінності я маю на увазі. Він спробував, Володимир Зеленський перші пару років декларував мір за будь-яку ціну. Потім зрозумів, ні, так не виходить. Будь-яка ціна Україна не сприймає. І він змушено повернувся туди, куди. Будь-який наступний президент буде те саме. Центр або трохи буде правішати, хоче він чи не хоче. За рік чи за два. Це залежить від того, наскільки він сам розумний, наскільки він розуміє, наскільки доносить інформація. От за 2 роки половину свого президентського сроку він витратив на мір за будь-яку ціну. І 2 роки, і тепер вже зрозумів, ні, так не буде. Он пойдет ли на выборы и выиграет ли вторые выборы? Я думаю, що піде, я думаю, що не виграє. Ну, дякую за твой прогноз, за то, что пришел. Это просто, вот, честно, это как родной брат. Вот, мы так редко видимся, как часто бывает в жизни. Но я тебе страшно признателен за все. И в любых твоих делах я всегда буду рядом и помогу тебе. И как человек, и как крымский татарин, и как журналист, и как вообще кто угодно. Дякую. Да, и запомните все этого человека. Я не думаю, что он куда-нибудь совсем пропадет. Это было бы не в стиле Зураба Аласани, большого друга крымских татар, одного из людей с репутацией в нашей довольно сложной в этом плане стране. Спасибо, что вы смотрите АТР, что помогаете нам через Patreon выживать и вещать именно сейчас, в самое тяжелое время. Мы его вместе с вами пройдем. Смотрите АТР и дальше. Это важно и это правильно. Всего доброго, до новых встреч в эфире.